красна українка, красо України Подоля, декламує Горин Олексій. Красо України, Подоля, розкинулась мило, недбало, здається, що зроду не доля, що горе тебе не зламало. Онде балочка весела, ні хороші красні села, там ходи садками вкриті, срібним маревом повиті. Сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють вони золотії, стається безкраю аж знову, бори величезні густії, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті йому стрічечки, збігаються до річечки, річка плине, берег рвуче, далі, далі, попід крючки.